Не питай, де спішу, не питай. Знову дорога покличе мене. Не чекай, що зупинюсь я, не чекай. Вітер підніме мене і понесе. Я лечу, шукай мене знову, не забуду нашу розмову. Обітаю різні країни, повернусь, чекай. Життя пливе, летять за днями дні, ти мене пам'ятай. Не тримай птаха в руках, не тримай. Вільному воля пусти, хай летить. Залишай місто своє, залишай. Небо літак відлітає за мить. Я думаю, що кожна людина достойна виступати на цьому конкурсі. І я думаю, що я виступила добре, тому що я до цього дуже готувалася. І знаєте, кожен має шанс і кожен уже чемпіон, тому що він сюди попав.